Сьогодні робитимемо запчастину LEGO номер 2639. А поки поставте лайк та підпишіться. Щоб спростити процес, візьмемо запчастинку 3020. Як робити подібні деталі, є відео на каналі. Зробимо діагональний наскрізний розріз ножем від кута до центру фігури. Та видалимо зайві частини. Здоблюємо наш об'єкт. Віддзеркалимо його по осі X. Встановимо півот-пойнт в самий край нового об'єкта. Та повернемо його на 90 градусів. Після чого з допомогою прив'язки по вершитах сумістимо його з іншим об'єктом. Об'єднаємо об'єкти. Як бачимо, наші нормалі вивернулися. Щоб це виправити, виділимо все і комбінацією Shift-N вивернемо всі нормалі назовні. Добавимо ребро на повороті нашого об'єкта в кутку. Заповнимо фейси і встановимо вагу для кутового еджа, щоб добавився бевел. Тепер очистимо сітку від зайвих еджів. Отримали чергову деталь LEGO. Далі буде більше. Не забудьте підписатися на канал. Ми будемо моделювати все більше і все складніше.